Єдиний парк скульптур відкрився на Прикарпатті у місті Коломиї. Долучилася до цієї мистецької атракції наша колега-журналістка із Коломиї Оксана Островська. Звичайно, до цієї мрії я йшла дуже довго, цілих 2 роки, коли проект переходив з кабінету в кабінет. Поки він був затверджений і комісія прийняла рішення про присвоєння мені президентського гранту, сьогодні від того часу пройшло 5 років, і з тих камінюк, які ми привезли, вийшли прекрасні скульптури. Ви знаєте, саме найліпше – це задоволення від роботи, тому що результат перевершив усі очікування, і я переконана, що чим більше молоді люди будуть намагатися добитися свого втілення, своїх ідей, реалізувати свої намагання, свої мрії, тим краще буде в цьому світі, взагалі в кожному місті, оскільки це користь для міста. Перш за все, це не скільки, я не можу на себе набрати всю заслугу, скажімо так. Перш за все, це заслуга скульпторів, які зробили ці прекрасні скульптури. Перш за все, це заслуга тих, хто допомагав в впровадженні цього проекту, оскільки загальна вартість проекту 73 тисячі 500 гривень, яку виділила держава на реалізацію проекту «Парк скульптур 7 чудесних писанок», звичайно, що цієї суми було недостатньо. Я дякую голові Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайлові Вишиванюку і голові Львівської обласної державної адміністрації нашому краянину Михайлові Костюку, оскільки саме ці люди, саме під їхнім патронатом пройшов весь симпозіум. Вони надали все, щоб скульптори не відчували потреби ні в чому, були забезпечені необхідним матеріалом, інструментами, проживанням, харчуванням. Звичайно, все це є в статтях проекту, але це закладено, наприклад, не така велика вартість, як вона необхідна. Найбільше це був майстер-клас для студентів педагогічного коледжу і велике дійство для всього міста Коломиї, оскільки кожен студентів і так само всі бажаючі могли запитатися у скульпторів, порадитися, поцікавитися, як робити скульптуру, як народжується. І найцікавіше, звичайно, що було кожного дня спостерігати, як з отої брили каміння виходило щось прекрасне, щось неймовірне. І саме головне, писанка – це початок життя, це початок всього живого, і вона є присутня, і бренд «Писанка» в Коломиї продовжується. Цим парком ми розвили ідею писанки, і далі будемо робити все можливе, аби наше місто дійсно стало туристичним. Отже, старовинна Коломия матиме ще одне туристичне місце, де можуть завітати туристи і побачити прекрасні писанки, зроблені із каменю. Диво із каменю сьогодні прикрасило центр міста Коломиї.